Вони користуються вашою довірою, давлять на жалість та просять допомоги. Часто ви навіть не підозрюєте, що за масками щирих людей, які просять вас увійти в їхнє становище, ховаються підступні та хитрі шахраї. І це не дивно, адже для того, щоб дурити інших та виманювати гроші, деякі з цих хитрюх займаються акторською майстерністю та вивчають основи психології. Цих особливих злочинців можна зустріти будь-де. Ви можете натрапити на шахраїв в інтернеті, у транспорті та на роботі. Саме на роботі, в одному з готелів Тернополя, жінка познайомилася з шахрайкою. Вся хитра лисиця на фото працювала разом з потерпілою і скористалася її довірою. Почалося все з того, що співробітниця готелю якось проговорилася напарниці, що має щедрого чоловіка, який їй на кожне свято дарує золоті прикраси. Кмітлива колега вирішила не витрачати часу та одразу ж запропонувала почистити коштовності за символічну ціну. Власниця прикрас погодилася і на наступний день принесла 20 ювелірних виробів і передала їх співробітниці в присутності ще однієї колеги по роботі. В результаті жінка більше місяця очікувала на повернення свого вже чистого золота, але її хитра напарниця у готелі більше не з'являлася. Тож потерпіла звернулася до поліції і тільки тоді зрозуміла, що її колега по роботі – професійна шахрайка, яка вже не одну людину ошукала. Раніше вона була судима та притягувала вже до кримінальної відповідальності. Дана особа була задокументована, в скоєному злочині вона зізналася і видала працівникам поліції 6 найменувань золота, які вона ще не встигла здати в ломбард. Загалом же, як з'ясували правоохоронці, шахрайка могла непогано нажитися на чужому золоті. Вона виманила у колеги по роботі коштовності на суму 124 тисячі гривень. І тепер доведеться відповідати за це перед законом. По даному факту відкрите кримінальне провадження передбачено частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі терміном на 3 роки. Сподіваюся, ця історія стане повчальною і для ошуканої співробітниці готелю, та й для всіх інших, адже не дарма кажуть «довіряй, але перевіряй». Не довіряти та перевіряти варто також і людей у формі, адже вони можуть бути несправжніми. Це доводить наступна історія, яка сталася в Одесі. Якось до лікаря-травматолога Одеської міської лікарні прийшов чоловік, який представився співробітником Служби безпеки України і почав вимагати від нього 50 тисяч доларів. Медик настільки перелякався та повірив непроханому гостю, що навіть не подумав перевірити, чи дійсно цей чоловік працює в органах, хоча лікаря можна зрозуміти. Шахрай використовував підроблене посвідчення СБУ, муляж вогнепальної зброї та демонстрував підроблені документи, які нібито підтверджують отримання медиком хабарів і незаконну торгівлю лікарськими препаратами. Правоохоронці задокументували отримання зловмисником 3 тисяч доларів і затримали у передмісті Одеси під час одержання чергового траншу у розмірі 500 тисяч гривень. Зловмиснику повідомили про підозру та затримали до рішення суду. Його звинувачують одразу за 2 статтями – вимагання та самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи. І наостанок розповім про ще одного винахідливого шахрая, який скористався довірою людей, зокрема продавців київських торговельних центрів. Він підходив до касирів і просив розміняти купюру в 500 гривень. Нібито звичайне прохання, сам буває звертаюся з такою пропозицією до продавців. Тож не дивно, що співробітники магазинів, не підозрюючи чогось лихого, погоджувалися допомогти шахраю. Але цей хитрий злодій здачу забирав, а от банкноту у 500 гривень не віддавав, а заламував її. Це старий трюк шахраїв, який використовується ще з 90-х років. Та, на щастя, в одному з магазинів під час чергової спроби обдурити продавця поліція затримала хитрого злочинця. Що ж, як бачимо, шахрайських схем існує чимало у різних сферах нашого суспільства, а знайти винних не так вже й просто. Я ж розповів лише кілька конкретних прикладів і сподіваюся, що вони допоможуть вам уникнути біди. Будьте обережні і завжди міркуйте, коли вам пропонують щось незвичне та сумнівне.